Все розбито, все заміновано було. Ну, дуже емоційно. Сапер групи піротехнічних робіт Валентин Собчук з початку повномасштабного вторгнення був в двох ротаціях на звільнених територіях. 12 квітня відбув на Чернігівщину. Розтяжки з гранат знімали у будинках, розповідає чоловік. Перший день це перед Паскою було. Почали зачищати будинки абсолютно всі. Городи, посадки, знаходили там протипіхотні міни, ПМН-2, ВОГ-25, Ф-1. Вони навіть стояли на розтяжках в будинках, ми знімали. На вході заходиш в будинок і може стояти розтяжка. Гранати, як обично, ставляться на розтяжки, вони без перехових сповільнювачів, тому вони спрацьовують моментально. Були випадки, коли від боєприпасів гинули місцеві, говорить Валентин Собчук. Місцеве населення, їх попереджували, що не потрібно лізти туди, їхати туди. Дехто не слухався, підривались на протитанкових мінах, на протипіхотних. Так само знаходили гранати і по дурості просто витягував чеку і пускав планку, і граната зразу вибухала. І можу розказати вам одну історію, теж була в Ізюмі. За ОЗМ-72 місцеві чомусь пішли в поле і наткнулися на ОЗМ-72, стягнули розтяжку і загинули моментально. І двоє чоловік загинуло. Тепер каже, міновідьма знищує все живе у радіусі 50 метрів. З такими стикався під час другої ротації в Харківській області. З такими мінами ОЗМ-72, народі на ньому кажуть відьма, ми стикалися в Ізюмі. Їх ставили в основному за селами в полі, міни загородження робили. Тобто, коли наші будуть підходити, щоб підривалися. Му вкручують і на розтяжку. Все, зачіпляєш розтяжку, вона підпригує до метра і вибухає. Вона кругової дії йде, шариків там 450. Можуть бути шарики, а можуть бути нарубана арматура. Шансів мало вижити після неї. Найбільше при розмінуванні стикалися з нерозірваними касетними боєприпасами, говорить Валентин Собчук. Це від урагана касетний елемент, тобто їх дуже багато, засипали практично все ними. Вони кругом валялися ці, які не спрацьовували. Датчик цілі. Він падає, вдаряється і вибухає. Якщо не вибухає, в них є порохові сповільнювачі, самоліквідатори, до 2 хвилин. Якщо не спрацьовує, через 2 хвилини, тобто якщо він зведений, то їх потрібно бити на місці, знищувати на місці. Перевозити їх не можна. Знайшли в Ізюмі на 5-му поверсі будинку, протитанкову міну. Була вона в дитячій кімнаті. Вона була зведена. Була прикрита пакетку. Ставиться МС-3, відкопується, ставиться отак, відкручується, здергується, все, вона взводиться. І тобто, коли сапер підходить, навіть вручну її знімає, МС-3 вибухає і, в принципі, може завести ще протитанкові. Чернігівська область, авіабомба 500. Фугасна. Бої частини від Бука С-300 попадалися. За словами Валентина Собчука, під час двох ротацій у складі піротехнічного розрахунку знешкодив 15 000 боєприпасів. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.